Доброго дня, читачі порталу info.net.pl. Ми досить багато отримуємо інформації відносно того, що робити, коли у мене закінчується віза або безвіз. Багато людей не знають, що робити з тим, як перетинати кордон. Відповідно, люди панікують. Скажемо так, не треба панікувати. З кожної ситуації є вихід. Якщо ви на даний момент перебуваєте на території Польщі легально, відповідно, ви можете подати документи на перше карту тимчасового перебування, друге – продовжити вашу діючу візу, третє – подати документи на звичайну карту побуту, яка має досить багато різних цілей, обрати собі одну з цих цілей. Наприклад, якщо ви працюєте, то взагалі немає жодних проблем з тим, щоб ви подали документи на карту побуту по роботі. А можливо, це буде навчання. Не варто панікувати, не варто кидати все і виїжджати. Почнемо з того, що людина може отримати карту тимчасового проживання у зв'язку з обставинами, що вимагають короткострокового перебування. Ця карта видається терміном максимально на 180 днів. Вона дозволить вам залегалізувати ваше перебування на території Польщі з моменту, коли ви подасте документи, наприклад, поштою. Так як зараз воєводське управління не працює в відкритому режимі, варто б скористатися допомогою пошти, а саме Почти Польські. Тому що якщо ви в день легального вашого перебування відправите листа, ви будете далі перебувати на території Польщі легально, без жодних проблем. Вартість такої карти тимчасового проживання, а точніше вартість державного мита, це 340 злотих. Документи, які необхідно подавати, це заявка ваша, 4 фотографії, ксерокопія паспорта, оплата державного мита, звичайно, і документи, що підтверджують обставини для вашого короткотермінового перебування на території Польщі. Як вже казав, що максимальний термін дії – це 180 днів цієї карти, і ви єдиний момент, що не зможете працювати на підставі неї. Продовження діючої візи. Якщо у вас є діюча віза, наприклад, робоча, то заплативши державне мито у розмірі 406 злотих, так само склавши документи за допомогою пошти, ви зможете продовжити вже діючу вашу візу на максимальний термін такий самий, який у вас була видана віза. Тобто, якщо у вас віза видана на один рік, то максимально ви можете продовжити її терміном ще додатково на один рік. Документи, які потрібні теж для продовження вашої візи, такі самі, фактично, як і у випадку з короткостроковим перебуванням вашим. Додаються документи, які підтверджують ціль вашого перебування, підтверджують наявність коштів на весь період проживання. Тобто, якщо ви там працюєте, то вистачить вам трудового договору. Додати страховий поліс на так само на час цього вашого перебування. І додатково маєте скласти декларацію про те, що ви зобов'язуєтесь покинути територію Польщі після закінчення терміну дії вже вашої продовженої візи. Третій момент, на якому хотів би теж зупинитися. Якщо ви і так працюєте, то вам варто було б задуматись відносно того, що просто подати документи на карту побуту по роботі. Бо це вирішить дуже багато ваших питань. Тим більше в майбутньому так само, якщо ви плануєте повертатися, вам би це дуже допомогло б. Ви маєте можливість отримати карту тимчасового побуту не тільки з роботи, а, наприклад, ведення бізнесу. Можливо, для когось це буде підставою для того, щоб якраз відкрити свій бізнес на території Польщі. Якщо ви там перебуваєте у шлюбі з громадянином Польщі, так само можете подати документи на карти побуту і не виїжджати за територію Польщі. Дуже важливий момент. Всі ці документи ви маєте вислати максимально в останній день вашого легального перебування. Тобто, якщо у вас закінчується віза або безвіз, то дійсно треба поспішити, тим більше зараз на пошті досить великі черги. Ще один додатковий момент, який турбує багато українців, які подають документи на карту побуту. А це відсутність печатки у паспорті. Друзі мої, печатка у паспорті не є обов'язковою.
Законність перебування іноземця в ході розгляду його справи обумовлена фактом подачі відповідної заяви у встановлений законом термін, а не фактом наявності штампа у паспорті, що підтверджує таку подачу заяви. Якщо ви подаєте документи поштою, у вас буде підтвердження того, що ви подали документи, підтвердження того, що воєводське управління отримало ваші документи, а у випадку, якщо якийсь контролюючий орган буде хотіти перевірити вашу легальність на території Польщі, то він буде звертатися в першу чергу до електронної системи ПОБИТ. І прикордонна служба, наприклад, буде перевіряти наявність першочергово там, а не якась міфічна печатка у паспорті. Якщо у випадку ви подали документи поштою і десь так за тиждень перетинаєте кордон з Польщею, відповідно, вас може не бути у тій системі ПОБИТ, але маючи підтвердження на руках поштове, що ви надали документи поштою, Страж Гранична може звернутися до уренду Воєвудського з проханням перевірити цю інформацію, чи дійсно ви подали документи поштою. Друзі мої, ще раз, не хворійте, не панікуйте, все буде добре. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте колокольчик, щоб бути у курсі всіх подій, які відбуваються у Польщі.